Коконрот на зв'язку Атом, Цегра Dead by Daylight. Погнали! І так, народ, в цьому відео ми поговоримо про нового сурва, за якого можна вже пограти на тестовому сервері 6.0.0. І звати її Хеді Каур. Так як у виживши немає сили, яку ми могли би обговорити, тому зразу перейдемо до її навиків. Їх є три. Перший навик – зібраність, тобто собраність. Ми можемо бачити сліди тріщини інших виживших в межах 32 метрів від себе. Коли інші виживші в радіусі 32 метрів від нас втрачає рівень життя, то ми на 3-4-5 секунд можемо бачити ауру вбивці. Другий навик – залишковий прояв, тобто остаточне проявлення. Після осліплення вбивці він получає ефект сліпота, тобто сліпота, на 20-25-30 секунд. Цей навик дозволяє раз за матч обшукати вже відкриту скриню, тобто сундук, і гарантує нам базовий ліхтарик. Ну і третій навик – ретельність, тобто усердія. Коли ми очищаємо любий тотем, то активується цей навик. Наша швидкість ремонту генератора збільшується на 4-5-6%. Цей навик деактивується, якщо ми втрачаємо рівень здоров'я будь-яким способом. Навик зібраність, як на мене, не є надто ефективним. Перше, що мені не зрозуміло, який профіт мені бачити чужі сліди тріщини. Чим це мені допомагатиме? Ну а можливість побачити ауру вбивці після того, як він покладе напарника, може бути досить доречним. Та як це в першу чергу додаткова інфа, ну і дає нам можливість швидше зорієнтуватися, щоб спробувати підбігти і допомогти вижившому, скинувши дошку чи осліпивши маньяка. А от залишковий прояв – це вже інше діло. Я би навіть назвав його токсичним навиком. В паті можна дуже сильно мішати маньяку, сліпівши його раз у раз, щоб йому було важче зорієнтуватися і віднести сурва в потрібне місце, так як під цим ефектом сліпота ману не підсвічуються гаки та генератори. Також, якщо врахувати те, що цей навик дає можливість дістати фонарик з вже відкритої скрині, то фонариків в каці буде набагато більше і вони будуть набагато довше нам заважати. Як з цим боротися ману, я не знаю. Дефолтний токсик навик, від якого буде конкретно підгорати. Сюди ж можна і віднести навик ретельність. Ще плюс один читерський навик, особливо при грі з друзями. Так, якщо зіграти неакуратно, то він буде деактивовано. Але давайте дивитися правді в очі. Коли буде зіграна команда, яка вміє грати, то два сурви, активувавши цей навик, просто ще з більшою швидкістю будуть заводити ману генератори. Тим самим катка буде тривати ще менше часу. Привіт, генераж! Привіт, швидкі матчі. Ось таким вийшов новий сурв Хеді Кау. З вигляду нічого особливого. Можливо, будуть цікаві шмотки в майбутньому. А ось навики хороші, слабкими їх точно не звеш. Можливо, коли грати в соло, то ефективність використання навиків не буде такою класною, як хотілося б. Але при грі з друзями можна придумати щось бісяче та ефективне. Це тільки тестовий сервер. Параметри можуть помінятися, а поки що маємо те, що маємо. А на даний момент в мене все. З вами був Атом. Оформіть підписку та лайк, а свої думки та пропозиції залишайте в коментарях. Пока, народ!